Нічні стрілецькі атаки та гуркіт важкої ворожої бронетехніки. У них перемир'я, щоб встановити позиції. Фронт від станиці Луганської аж до Азовського моря у передчутті. Наші хлопці відверто кажуть, готуються до великої кремлівської навали. Українські пілоти гелікоптера Мі-8 загинули в Афганістані. Борт належав молдавській компанії, виконував роботи за контрактом із ООН. Від кавоварки з холодильником до особистого помічника та навіть мажор дома – усе має розум. Перша у світі посудомийна машина, де не потрібно нахилятися. У Німеччині триває ярмарок неймовірних побутових гаджетів, що просто перевертають свідомість. Понеділок, 3 вересня, сьогодні в українській столиці вже 18.15. Бомба на шкільному подвір'ї у Харкові просто під час свята. Росіянин ледь не підірвав Міжнародну космічну станцію клеєм та неймовірний просто парад чотириколісних люксових розкошів. Добрий вечір, це спецкорнер «Латозва» і лише повідомлення, що їх точно варто побачити на власні очі. Загроза хімічного забруднення. На Дніпропетровщині зафіксували витік хлору з ємності водопровідного комплексу. Назовні потрапило близько 30 кілограмів небезпечної хімічної сполуки. Одну жінку шпиталізували із симптомами отруєння. Аварія сталася о 8:30 ранку біля Кривого Рогу на території водопостачального підприємства. Була інформація, що з ємності, де зберігався хлор, зірвало вентиль. Рятувальники у протигазах створили водну загорожу і запевняють, їм вдалося осадити газову хмару. Але містом усе одно почали миттєво ширитися чутки про те, що витік, мовляв, масштабніший. Працівників підприємства евакуювали, серед них, мовляв, багато потерпілих. Надзвичайники це категорично заперечують. Говорять лише про одну жінку-оператора, яку доправили до лікарні. Найближчі житлові будинки розташовані там за 5 кілометрів від місця інциденту, але надзвичайники переконують, що жителям нічого не загрожує. Мовляв, за межі підприємства хлор не потрапив. Аварію, стверджують, у ДСНС уже повністю ліквідували. Паніка, яка виникла серед населення, вона безпідставна, і зараз подія повністю ліквідована, і загрози життю людей немає, а саме підприємство, воно закрите, там лише працівник. Для населення ніяких наслідків не буде. Шкільне перемир'я лише на папері. У полях на передовій напруження, що далі то лише зростає. Восьмеро українських військових зазнали поранень та бойових травм впродовж лише останньої доби на фронті. Шкільної тиші у переддень навчань геть не було, кажуть у штабі об'єднаних сил. По всьому фронту відбулося 20 ворожих обстрілів. Бойовики знову гатять із важкої, забороненої Мінськом зброї. Уночі найпотужніші атаки тривали в районі Пісків, біля Водяного з Павлополем на Приазов'ї та навколо Кримського у Луганській області. Наші хлопці, які тримають лінію оборони в районі Красногорівки, розповідають, що окупанти знову свідомо б'ють у бік цивільних житлових споруд. Обстріл по приватному сектору – це місто Красногорівка. Один снаряд попав на територію житлового будинку і два снаряди попали на територію присадибного господарства. В цей час господарка будівлі була на горові, почула вибух, підійшла і побачила вже воронку і посічені дерева. Екстремальна шкільна лінійка. У Харкові довелося евакуйовувати цілу школу через знайдений на подвір'ї снаряд. Тільки-но закінчились урочистості, і діти зайшли до аудиторії. На землі біля ганку один із батьків помітив підозрілий предмет, схожий на боєприпас. Він лежав просто на поверхні. На місце блискавично викликали поліцію та надзвичайників. З території школи терміново довелося вивезти більше як 500 людей. Вибухотехніки оточили територію та вилучили снаряд. Виявилося, він 45-го калібру часів Другої світової. Як опинився він на подвір'ї школи, встановлює поліція. Педагоги ж стверджують, напередодні першого навчального дня територію ретельно обстежували і запевняють, що боєприпаса там не було. Евакуація була. Вначале говорили, що це просто перевірка, а оказується, там була бомба. Стрілянина поблизу житлового комплексу у Сан-Бернардіно. Це Каліфорнія. Там поранень зазнали 10 людей. Стан 3, не приховують медики, критичний. Поліції розповіли про те, як патрульні, що прибули на виклик, побачили геть неконтрольований натовп. Хто перший відкрив вогонь, з'ясовувати поки що не вдалося. Свідки ж розповідають, як юрба збиралася спершу, аби пограти у вуличні ігри, та вже невдовзі пролунало щонайменше 30 пострілів. Інцидент стався в районі з недорогими квартирами, тож правоохоронці припускають, що це був не теракт, а розправа між місцевими бандами.
Вогняна, просто пекельна ніч у музеї Ріо-де-Жанейро. Пожежа геть спустошила там найстаріший музей Бразилії. У тій будівлі зберігалися понад 20 мільйонів експонатів. Серед них і цінні артефакти з різних країн, і кістки динозаврів, та навіть метеорити. Що з цього вціліло, досі невідомо. На момент займання 200-річний музей був зачинений. Охоронці встигли вибігти з будівлі. За попередніми даними минулося без потерпілих, але пожежа швидко охопила всі поверхи. Що спричинило початкове займання, поки що слідчі не встановили, але співробітники музею не раз скаржилися, що будівля та в напівзруйнованому стані, а фінансування влада на утримання споруди постійно урізає. В Афганістані розбився гвинтокрил з українськими пілотами. На його борту було троє членів екіпажу та 10 афганських військових. Вижити вдалося лише двом людям. За попередньою інформацією, пережив трохи один із пілотів та один військовий. Олександр Загородний намагався дізнатися подробиці. Він лише злетів, набрав 15 метрів і звалився. Це кадри випадкового перехожого. Кілька годин густий їдкий дим накривав афганське містечко Мазарі-Шариф. Мі-8 лише вилітав на місію. Баки були заправлені під зав'язку. Це диво, що в такому полумі залишилися живими люди. Вочевидь, ударом їх відкинуло від вогняної машини. Вертоліт належав молдовській авіакомпанії. Представник Сухо розказує подробиці. 13 чоловік, які знаходились на борту, вижило тільки двоє. Борт-інженер і один із пасажирів. Члени екіпажу були громадянами України. Оформити документи, розпізнати тіла загиблих до Афганістану вже виїхав український консул із Душанбе. Афган – це завжди непросто, каже досвідчений пілот Костянтин Яськов. Він нещодавно повернувся з цієї неспокійної країни. За своє льотне життя він на Ан-124-му злітав і сідав в усіх тамтешніх аеропортах. В Афганістані, особливо на гірських аеродромах, часто змінюється вітер. Буває, дме легенький з одного боку і вже за мить шаркий з іншого. Важко пристосуватися. Неможливо передбачити. Очень порывистый ветер, перемена направления и силы, поэтому там на заході бувають сложности. И особенно ночью. Наша авиакомпания оказывает всю необходимую помощь, начиная от репатриации тел погибших и заканчивая страховыми возмещениями. Назвати імена загиблих чи навіть регіон, звідки вони родом, представник молдовської фірми відмовляється. Він не певен, чи батьки загиблих уже знають страшну новину. Українські пілоти гинуть в Афганістані не вперше. У січні нападники вдарилися в елітний готель у центрі Кабула, де розстріляли 9 українців – пілотів та стюардес. Але й після того кращі українські пілоти в Афганістан їдуть на заробітки. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2. Гумові кулі, сльозогінний газ та світло-шумові гранати. Саме так безкомпромісно ізраїльські військові демонтовують будинки палестинців, що їх підозрюють лише у зв'язках із терористами. Одразу кілька споруд на західному березі Йордану були зведені незаконно наближеними до терористів сім'ями. Принаймні таке твердить ізраїльська влада. Відтак жителів прийшли виселяти військові, аби згодом споруди ті зрівняли із землею вже бульдозери. Під час виселення між господарями та солдатами спалахнула суперечка. Військові без вагань застосували гумові кулі та світло-шумові гранати, аби розігнати натовп. Потім власники будинків розповіли журналістам, все одно після того, як домівки знесуть, вони планують повернутися на те саме місце. Украв автівку та вилетів із мосту у Чернівцях. Погоня за крадієм машини закінчилася видовищною аварією. Напередодні ввечері чоловік поцупив автівку просто з мийки, коли власник залишив ключі всередині і відійшов у справу. Поліція помітила машину вже за 10 хвилин. Копи спробували її наздогнати, але зупинятися крадій не збирався. Тікаючи, він кілька разів створив аварійну ситуацію вже на виїзді з міста. Не впорався з кермуванням та вилетів із мосту. Машина перекинулася та впала в 10-метровий яр. Від удару в неї відірвало колесо. Патрульні чимдуж кинулися діставати крадія, але коли витягли, виявилося, що на ньому ані подряпинки. Пояснити свої дії хлопець не міг. З підозрою на наркотичне сп'яніння його забрали на освідовування. Свині на дорозі на заході Угорщини перекинулася вантажівка, що перевозила 170 свиней. Водій не зменшив швидкості на повороті, через це машина раптово з'їхала з траси та перекинулася. Сам водій не постраждав, але кілька тварин загинули. Частина парнокопитних пасажирів опинилися на волі, повертати свиней до кліток довелося вже пожежникам.
Колективне фото під водою на глибині 40 метрів. Аж надто воно доречне, коли дайверу винуватить цю події 95. І він рекордсмен книги рекордів Гіннеса. Найстарший дайвер світу побив власний рекорд. У свої 95 років ветеран Другої світової британець Рей Вуллі занурився під воду на глибину 40,5 метрів і пробув там цілих 45 хвилин. І тими результатами поважний дідусь побив власне ж минулорічне досягнення. Аби потрапити до книги рекордів Гіннеса як найстаршому на планеті пірнальнику, тоді пану Вуллі достатньо було зануритися лише на 12 метрів. Але дідусеві того виявилося замало, і в супроводі інших дайверів він спустився аж на 38 метрів. Нині шангліць знову перевершив план, і, вочевидь, на 40 метрах він зупинятися не збирається. Це дуже приємно, коли ти сам себе перевершиш. Я дуже сподіваюся, якщо я зможу підтримувати форму, наступного року ми разом з вами поставимо новий рекорд. Розумні холодильники, пральні машинки та навіть справжній мажордом. Побутову техніку майбутнього нині демонструють у Берліні. Там триває найбільша виставка побутової електротехніки. Наша Наталя Фібрік оббігала всі павільйони у пошуках гаджетів, без яких уже скоро не обійдеться жодна родина. Тож дивіться і приглядайтеся. Домашня побутова техніка розумнішає з кожним роком. Пральні машинки самостійно дозують порошок. Зазирнути до холодильника можна будь-коли і будь-де. Вбудовані камери передадуть вміст продуктів на смартфон. Кухонні плити самі пропонують рецепти. Сучасні духовки готують на пару, а потім ще самі себе миють. Ось ми готуємо стейки. Вони у вакуумній обгорці. Температуру пари тримаємо 85 градусів і так впродовж 2, 3, 4 чи 5 годин. Чим довше, тим ніжнішим буде м'ясо. Прибирання має стати забавкою, а мити підлогу можна елегантно, без відер і ганчірок. І байдуже, який безлад залишать після себе ваші дітлахи, прибрати все можна буде дуже швидко ось цією чудо-шваброю. Уявіть, що вже не треба повзати навприсядки. Особливість цього приладу в тому, що ми постійно працюємо з чистою водою, а не брудною. Шафу, яка одночасно і чистить, і прасує одяг, вигадали в Кореї. Для цього не потрібно ані пральних порошків, ані якихось хімікатів. Потрібно просто повісити ось, наприклад, сорочку в цю шафу, закрити двері, залити воду, чистить пара, вибрати програму, дивіться, як воно виглядає, це ось така вібрація. І за півгодини ми виймаємо нашу сорочку, і вона вже чистенька і випрасована. Вартість шафи – 2000 євро. Та пральну машинку вона не замінить, бо проти плям безсильна. А от сліди помади, кави, кетчупу і трави прибере цей маленький гаджет. А чи чистили ви колись свій одяг ультразвуком? Беремо серветку і кладемо під пляму. Трохи пральної суміші або мила і починаємо чистити. Він вибиває бруд між волокон і дуже швидко від плями ані сліду. Відпочити від хатніх справ перед новітніми телевізорами. Це справжні зірки виставки. Шириною, як смартфон, коштують з десяток тисяч євро. Дивимося уважно і вгадуємо, де тут телевізор, а де просто картини. Щодня новий шедевр на стіні у вартості. Подбавши про оселю, не забуваємо про себе і домашні тренажери. Такий витрясе душу і зайві кілограми. Стояти так надзвичайно важко, і наді мною сміються зараз усі, хто проходить повз. Однак розробники обіцяють 15 хвилин такого тренінгу щодня, і в спортзал ходити не потрібно. Ціна тренажера – 1500 євро. Чи зробить він ідеальну фігуру – питання, але крепатура гарантована. Наталія Фібрік та Денис Савченко з Берліна, спецкор 2+2. Поламав і намагався виправити шкоду клеєм. Російський брак мало не призвів до космічної катастрофи. Причиною витоку повітря на Міжнародній космічній станції назвали недбалість працівника російського конструкторського бюро. Target is approximately 1.5 squares. Скорость minus the center range. Як з'ясувалося, мікротріщина в космічному кораблі «Союз МС-9» виникла ще на Землі. Вийти з ситуації намагався співробітник конструкторського бюро, який залив тріщину клеєм. Після чого корабель успішно пройшов тести на герметичність, а вже у космосі та тріщина відкрилась і стала причиною витоку кисню і падіння тиску на всі міжнародні космічні станції. На щастя, астронавти змогли полагодити корабель, а от на працівника конструкторського бюро нині чекає розслідування і, ймовірно, покарання.
Найгарячіші вогнеборці. Столична рятівна служба оголосила конкурс на найкращий портрет при виконанні серед своїх співробітників. Переможця оберуть користувачі соцмереж. За лайки почалося справжнє змагання. Олександра Мітіна свій голос вже віддала. Кому і головне чому? Дивіться просто зараз. Так, давайте ще так придумаємо, да? У пожежно-рятувальній частині номер 24 налаштовані на перемогу. Вони вважають, що я найсильніший! Портрет місцевого заступника начальника Романа Павленка потрапив у фінал конкурсу столичної рятівної служби. І вже назбирав 180 лайків. Але суперники не відстають. У бойовій формі, щойно з вогню, на обличчях сліди піни і сажі. Або глибоких роздумів. Це ви так всіх будете знімати, фіналістів? Роман готується стати зіркою. Так, це вже 12. Ви ж там додавите, скажіть. Звичайно. Скажемо 30, скажемо 40. Щоденне тренування на майданчику і у спортзалі частини. Плюс спеціальне харчування. Це м'ясна дієта. Це м'ясо і більш нічого. Результат – впевненість у собі. Вважаєте себе найкращим, найсексуальнішим? Звичайно, вважаю, то що я такий є. Да конкуренти є. Дмитро Кабанець конкурентів уже обігнав, бо у фінал пройшли одразу дві його світлини. Начальник караулу 15-ї частини, каже, лайками завдячує родинним зв'язкам. Мама так, вона дуже сильно вболіває за мене. Там своїх подружок, мабуть, просить, що... Одягтись і добігти до пожежної машини. Усе на швидкість. 40 секунд зібрались. Тут уже 308. Лайки підраховує речниця ДСНС Світлана Водолага. Конкурс – її ідея, як і цей календар із чорнобілими фото. Це наш водолаз. Кличка у нього після цього календара – містер Лютий. А от повторити креатив західних колег, які часто знімаються топлес, в Україні не вдалося. Коли почали обирати таких хлопців накачаних, три дні вибирали, не знайшли, будемо так казати. Ну, вона взагалі там хизується, знаєте, як ми кажемо, вони качають мишці, тому що їм нема чого робити, а ми качаємо мишці на пожежах зі стволом. На штани? Угу. Що ж ви, якщо ви досвідчена зірка, то ви ж маєте вміти одягати мікрофон, правильно? Ні, от іменно, що досвідчена, вона не одягає мікрофон. Вона бігає і тушить пожар зараз. Полковник Руслан Довганюк веде ТСН на екскурсію головною столичною частиною. От, так, бачите, шліфовані стовби. І сам демонструє, як шліфується стовп. Світлина Руслана на пожежі теж потрапила у фінал. До речі, я вам ще лайк не поставила. Оп. А, отак от, спасибо, спасибо. Ви що-то цензурне говорите? Ну, буває цензурне, буває нецензурне. Ускорюйте роботу і лічного составу. І... Угу. А це, мабуть, найулюбленіша кімната полковника в управлінні. Так, порядок в пожежних військах. За пультами і комп'ютерами лінії 101 – самі дівчата. На компліменти учасник конкурсу не скупиться. Железна леді, це радує. Та що, заробота лайки. Олександра Мітіна, Святослав Родюк, Дмитро Опанасенко і Тимофій Кощій. Спецкор 2+2. Він втратив ногу на війні, але не втратив жаги до життя. Ветеран визвольної війни Андрій Усач підкорив говерло на фронт. Рівнянин пішов добровольцем 4 роки тому, коли боронив із побратимами Луганське Литовище, дістав страшних поранень. Бойовики гатили тоді з градів, і чоловіку посікло скалками руку і обличчя та перебило ногу. Аби зберегти воїну життя, кінцівку медики ампутували в польових умовах, адже провести евакуацію через обстріли не могли 4 доби. Тепер Андрій має протез, і на ньому він ризикнув піднятися на найвищу гору України. Допомагали дуже товариші, але на вершині чоловіка зустріли справжніми оплесками. Найспритніший у викритасах на воді. У Японії визначили найкращого вейкбордиста світу.
Планетарна першість із вейкбордингу відбулася на півдні Японії. Журі, учасники змагань, намагалися вразити не лише вмінням триматися на дошці та вправністю тримати рівновагу в момент різких поворотів катера, а й різноманітними трюками. Серед чоловіків до найкращої п'ятірки увійшли одразу четверо австралійців. Найвища ж нагорода дісталася Гарлі Кліффорду. Для спортсмена це вже восьмий здобутий світовий титул та четвертий лише цьогоріч. Серед жінок теж неабияк відзначилися австралійки. Утім, першим місцем вони таки поступилися американській спортсменці Етел Міган. Комахи атакують місто Волоха та гусінь взяла в облогу місто Волочиськ на Хмельниччині. Серед містя просто кишить там нині личинками, які повзають по стінах багатоповерхівок, окупували дитячі майданчики та зони відпочинку. Гусениці падають людям просто на голову, їх витрушують за пазух та з одягу. Що за кара небесна спіткала Волочиськ, на місці з'ясовувала Світлана Павук. Гусеницями все ж кишить. Фу. Люди знімають відео окупованих міських багатоповерхівок. Тутешні гусениці-альпіністи запросто доповзають до другого поверху, тому вікна тут щільно зачинені. Саме гірше те, що вона падає людям на голову. Так як я молода мама, мені тяжко зайти було взагалі в під'їзд. Вся стіна нею обліплена була. Ти приходиш, дитина в тій гусениці, візочок, я. Двірники Волочиська замітають не лише тротуари, але й стіни будинків. Це не тільки цей двір в гусеницях, це майже всі Волочиськ в гусеницях. Зранку позмітала, зверху позмітала, його позамітала. Ну, воно з дерева сипеться. Знову появляється, знову лізе от на будинок, лізе сюди в під'їзд і все. Ось такі гірлянди з тисяч гусениць ростуть просто біля багатоповерхівки. Зараз ми їх зберемо у дві коробки. Одну для міськради, іншу для Держпродспоживслужби, щоб фахівці нам розказали, що це за гусінь і як з нею боротися. По дорозі до чиновників бачимо повсюди міграцію личинок. Зберемо їх трошки зі стіни, вони тут просто падають у коробки. Містяни розповідають про гусеничні дощі. Мовляв, коли дме вітер, личинки масово сиплються з дерев людям на голови. Боже, та я так... Та я так бреджу, все її, що страшне. Мене аж тіпає, я кидаюся, не знати як. Ми знаходимо купу гусениць на гойдалках та огорожах дитсадків. Личинки переміщаються разом з людьми міськими тротуарами. Присісти на будь-яку лавку Волочиська просто лячно, бо на тебе відразу заповзають ось ці волохаті створіння. Зупинитися навіть ненадовго теж. Я постояла кілька хвилин, а гусінь уже... На мені. Щоправда, чиновники міськради, куди приносимо живі подарунки, нашестя гусениць у Волочиську не помічали. Керівник комунального відділу просить забрати їх зі столу. Ви бачите, що у вас в місті відбувається? Я не бачу. У мене на будинку гусениці не лазили. Містяни сліпотою чиновників обурені. Одна віточка гусені, потім все дерево в гусені. Ясіні, ясіні, ніжна листва, гусені море. Як це нема гусені? Це личинки американського білого метелика, карантинного шкідника, кажуть фахівці. Зазвичай ці гусениці пожирають листя плодових дерев, але у Волочиську вони кинулися на усе зелене. Це проблема клімату, зміна клімату, були дощі, зараз опять спека пішла. Ми їсть і горі вже. Колись їсть явір, вони коли з'їли тільки плодові дерева, зараз кором прямо заснувало. Місто, ймовірно, чекають карантинні заходи. Фахівці зараз підбирають препарати, які б знищили гусінь і були безпечними для людей. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, спецкор 2+2. Спортивний захід, що налічує історію, майже 7 століть у Венеції провели грандіозну і вражаючу традиційну регату. Самим спортивним стартом передував парад старовинних човнів. Величні кораблі 16 століття проплавли Гранд-каналом та міською лагуною. І лише після того, як глядачі насолодилися видовищем, настала черга змагань. Тисячі туристів спостерігали за командним веслуванням на гондолах та уболівали за свої екіпажі. Змагання проводять у кілька етапів. Є навіть спеціальні тури для жінок та дітей. Регата загалом у Венеції вперше відбулася 1489 року. Тоді десятки човнів урочисто зустрічали королеву Кіпру Катерину Корнаро, яка відмовилась від престолу на користь Венеції. Парад чотириколісних ретро розкошів та фронт в очікуванні великої війни. Лише повідомлення, що незаперечно варті вашої уваги, будуть далі в спецкорі. Залишайтеся з нами.
Нічні стрілецькі атаки та гуркіт важкої ворожої бронетехніки. Ми перемир'я, щоб встановити позиції. Фронт від станиці Луганської аж до Азовського моря у передчутті. Наче хлопці відверто кажуть, готуються до великої кремлівської навали. У передчутті великої війни, після ліквідації ватажка бойовиків Захарченка, на фронті щодоби зростає кількість ворожих атак. Стріляють бойовики переважно вночі, але що далі на позиціях українців, утім переконався Руслан Єрмалюк, добре чути гуркіт важкої бронетехніки. Ось так виглядають ночі на Приазові. На якихось ділянках більше стрілецького вогню, на якихось менше. В основному вони вогні кидають. Можуть по два цинка викидувати на нас. І все. Дашка буває временами стріляє. І тут у Шанці холодні ночі часом бувають спекотнішими і температура більше, ніж осінній день. Про перемир'я з нашої сторони тільки чують, бо за нами наблюдають, там ОБСЄ всякі приїжджають, а в них перемир'я то тільки на время, щоб встановити позиції. Тут у підрозділах, як ніде, розуміють усю суть привітання. Добрий ранок. Це коли усі живі і цілі. В кожному бліндажі вже давно стоять іконки і обереги. Віра – це особисте щось. Цей образ, він фактично, навіть якщо він не дуже там фанат, людина подивиться на нього і десь підсвідомо внутрішнього, я думаю, на нього впливає, може він нас і оберігає. За примарним перемир'ям бойовики укріплюються, озброюються та готуються до боїв. Вони перед собою викидають ті помки, чисто, щоб наші там не виходили вперед, к ним не проповзали, не було ДРГ нашого. Вони просто бояться, перед собою розкидають. Після останніх подій у так званій ДНР на фронті вже не мають сумнівів, скоро почнеться. На тому боці все частіше чути гуркіт важкої техніки. Дуже близько підганяють САУ, міномети дуже близько. А поки ці хлопці чистять зброю, набувають достатню кількість набою і мріють про зустріч з рідними. Про родину взагалі думають, я про нічого не скучаю за ними. Руслан Єрмолюк, Павло Суходольський, Сергій Шпортило, Спецкор, 2+2. Екстремальний акробат із далекої Японії здивував одеситів. Насправді, то мала бути історія про японського туриста, який насолоджується краєвидами української південної Пальміри, але так вийшло, що всесвітньому відомий линвохода Харукі Кіношіта в одному з типових одеських двориків ще й несподівано допоміг місцевій дівчинці і дістав з висоти кота. Але порятунок той вийшов геть екзотичним із прогулянкою, стрибками та викручуванням запаморочливих вивертів на мотузках для одягу на висоті 6 метрів. Насправді, Харукі Кіношіта – відомий екстремал. На своїх сторінках у соцмережах він наголошує, що для того, аби не скалічитися, він тренується щодня. Свої тренування акробат-екстремал розпочав у 14 років. Ну і на сам кінець про подорож уперед у чотириколісне минуле. Таких автівок, щоб їх півсотні зібрали в одному місці, ви точно не бачили. У Британії триває шоу найелегантніших та найунікальніших машин, зібраних із приватних колекцій з усього світу. Про їх вартість навіть говорити соромно. Такі просто не продають. На Мар'яну Зіньковську цей парад розкошів справив незабутнє враження. Понад півсотні старовинних, найрідкісніших та найдорожчих автівок прикрашають елегантний двір не менш старовинного британського замку. Поціновувачі тут ходять без поквапу, оглядають кожну деталь, дослухаються до кожного звуку. Лише одиницям дозволяють сісти за кермо. Цим сапфіровим Астоном Мартіном довірили кермувати кузенові королеви принцу Майклу Кенському. Інші з неприхованою заздрістю спостерігають обабіч. Та увагу гостей шоу швидко перехоплюють інші машини. Таких не побачити в місті. Ними не користуються на загазованих вулицях. Тут представлено 60 унікальних машин. Усі вони з приватних колекцій. Третину з них спеціально привезли до Британії на шоу з інших країн. Чого вартий хоча б ось цей Rolls-Royce – срібний дух 1912 року випуску. Кілька років саме цю автівку назвали найкрасивішою у світі. Моя родина володіє цією машиною вже майже 30 років. Її розробляли для індійського ринку. Першим її власником був Махараджа з Бомбея. Тому вона навіть дістала прізвисько Тадж-Махал. У неї унікальні характеристики, її адаптували до тамтешнього клімату.
І точно не пройти повз історичний Порше 917. Саме цей спорткар знімали у фільмі-екшені про автоперегони «Леман» у головній ролі зі Стівеном Маккуїном. Після зйомок автівку довелося добряче поремонтувати і замінити чимало деталей. Нам надходило багато кумедних пропозицій, та вона не продається. Це одна з найкращих машин усіх часів, і вона у мене. Та схоже, попри всі вихваляння власників рідкісних машин, цьогоріч найкращою відвідувачі визнали ось цього красення – синього Mercedes-Benz 29-го року випуску. До Британії на виставку його привезли спеціально з Каліфорнії. І де він з'явиться наступного разу, буде сюрпризом для усіх автолюбителів. Мар'яна Зінковська, Спецкор, 2+2.